Цього тижня в Кременчуці розпочинається робота над створенням трьох короткометражних стрічок. Їх будуть знімати студенти 5-ї Кременчуцької кіномайстерні. Докладніше далі у сюжеті. Кременчуцька кіномайстерня – безкоштовний проект, який об'єднує різних людей – від аматорів до людей, які бажають підвищити свій професійний рівень. Цьогоріч це 20 кременчужан. Учасники мають унікальну можливість спробувати себе у ролі будь-якого члена знімальної групи – від сценариста до монтажера – та створити свій власний короткометражний фільм. Більш детально про це нам розповіла координатор проекту Анастасія Кідрук. Це соціальний проєкт, який відбувається вже в 5-й місті Кременчуці, метою якого є залучити якомога більше людей до кінематографа, навчити їх знімати кіно. А зараз вже проходить остання лекція, після якої учасники зможуть зняти свої короткометражні фільми, які будуть дуже цікавими. Остання лекція кіномайстерні була присвячена відеомонтажу, на якому спочатку трохи згадали історію кіно і еволюцію кінематографа, а потім перейшли до технік монтажу. Я буду розповідати про принципи монтажа, які є принципи, за якими критеріями. Ну, я не скажу, що я якийсь професіонал, я взагалі не ходив ні на які курси. Все сам роблю, сиджу по ночах, дивлюсь ролики на Ютубі. Вже, зараз скажу, 2 роки я вже цим займаюся. Взагалі займався фотографією, а потім якось набридло ця статична картинка, мені захотілося якоїсь динаміки. Я почав знімати відео, ну я вже що там вже підтягнувся монтаж. Як зазначили організатори, учасники кіномайстерні прослухали лекції та майстер-класи по сценарному мистецтву, кінорежисурі, гриму, операторській та акторській майстерності і готові розпочинати роботу над власними фільмами.